Атакували російські війська напередодні об'єкти промислової та енергетичної інфраструктури Запоріжжя. Поцілили по одному з приватних підприємств. Про постраждалих не повідомляють. Інформацію про рівень пошкоджень ще уточнюють. І цієї ночі під ударом опинилося передмістя Запоріжжя. Російська ракета влучила по території Степнянської громади. Руйнувань зазнали критична інфраструктура і житлові будинки. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Олександр Старох, голова Запорізької обласної державної адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго ранку. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Пане Олександре. Я передусім хотів би привітати наші Збройні Сили. Так, сьогодні з Збройних Сил кожного хлопця, який вчора в тому числі захищав наше небо, тому що в нашій межі з 26 ракет командування «Схід» збило 15. Якщо б ці ракети всі долетіли, то таких ситуацій, як в Новософійці, було б набагато більше і було б набагато гірше. То зі святом хлопців всіх і дякуємо їм за те, що вони роблять щодня для нашої країни, для кожної людини, для кожного громадянина. Долучаємося до ваших вітань. А тепер стосовно ситуації в області. Як минула доба для області? Розкажіть, будь ласка, в деталях. Ну, загально скажу, що доба типова, трошки активізувався ворог. 85 обстрілів було, з них 62 по 16 громадам, таким як Новософіївка, Степове і інші громади, Гуляйполі і громади Оріхівщини. Були піддані атаки. Два рази ворог наносив ракетні удари, 4 рази авіаудари, 8 разів обстрілював наші населені пункти систем залпового вогню і 48 артилерійських обстрілів безпосередньо по селищах і селах нашої області було нанесено. Дві людини, на жаль, загинуло якраз в тому випадку, коли ця ракета дурна полетіла, не зрозуміла куди, і 5 людей в цілому поранено. Там, коли говоримо, що не постраждалі, я трошки хочу виправити вас. Люди ж завжди страждають, навіть якщо, звичайно, найгірше, коли вони поранені чи загинули, але коли їхній будинок знесло, це теж постраждалі. Тому завжди є постраждалі. У нас 28 будинків за останню добу пошкоджено, деякі зруйновано вщент, деякі суттєво пошкоджені так, що люди там не можуть перебувати. Тому насправді постраждалих людей десятки. Дуже швидко відновлюють енергетики нашу пошкоджену інфраструктуру в таких випадках, відповідно, невідкладно починають роботу. Дитина, яка поранена, дай, січні 21-го року народилася, дівчинка, вона в важкому, але стабільному стані, в лікарні під наглядом, все гаразд. Батьки теж поранені, на жаль, а дідусь, бабусі загинули. То така родина в цілому зазнала такого нищівного удару. Сьогодні вночі, на щастя, теж біля будинку попали вони одні з ракетці. Знову ж таки, це С-300, яка швидко літає, підступна. Ще вночі знову ж таки. Але на щастя, всі живі-здорові, і це головне. І коридор вчора трошки знову привідкрився з Васильівського напрямку. 142 людини змогло подолати, 18 дітей. Цю відстань між Запоріжжям і Васильівкою 40 кілометрів, але ці 40 кілометрів люди чекали деякі місяцями і потрапили на вільні українські землі. Тому є і позитив. Пане Олександре, дуже багато ви сказали. Хотілося б уточнити з приводу постраждалих. Допомогу від влади центральної, місцевої вони отримують? Ну, звичайно. Людям надається невідкладна допомога, і медична допомога, і соціальна. А надалі, вже коли буде відбудова, у нас з самого початку створюється реєстр людей, які без житла, безпосередньо кожна громада створює, щоб на першочергове можливість забезпечення житлом. В місті є прихистки, ну, от я скажу, по обласних закладах комунальних, обласної ради, які наші, да, в управлінні безпосередньо. Там ще більше тисячі місць є, які люди можуть розміститися. Ну, але люди, як правило, їдуть в більш спокійні регіони. За минулу добу більше 900 людей на захід відправилося безпосередньо і на Європу, і в центральні західні області України, але можливості такі є. Прошу.
Пане Олександре, тут міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомляє, що в тимчасово окупованому Мелітополі прогримів сьогодні зранку вибух потужний. Що вам про це відомо? І чи відомо? І взагалі, які новини з Мелітополя? Коли щось відбувається на окупованих територіях, ми до того, як прокоментують наш генштаб, ми нічого не коментуємо. Тому що це може піддати небезпеці людей, які це організовують, спрямовують і таке інше. Загалом тоді з приводу новин з Мелітополя, якими ви можете поділитися, будь ласка, поділіться. Ну, всі новини по всій території, і по Мелітополю, і у нас і Бердянськ є, і Енергодар, і Токмак, і пологі. Найважчі, звичайно, там, де ведуться бойові дії, це пологі, Пологівські райони, Васильівський район, там Васильівка і пологі регулярна, там складна ситуація. В Енергодарі, я думаю, всі знають, яка історія повністю. В цілому ворог продовжує тероризувати місцеве населення. У них ротація йшла. От вони, коли ротація, вони посилюють цей тиск, починають більше красти. Коли їдуть додому, кожен хоче прихватити унітаз. Я не знаю, навіщо вони їм там чи пральну машинку сказали б, ми їм, може, купили, може, і війни не було, бо подарували б цим нелюдям. І всі цінні речі намагаються вже по якому разу у людей забирати. У нас наразі більше 560 людей в заручниках було, з них залишилось більше 220 мирних. Це ті факти, які ми знаємо, які підтверджені безпосередньо. На жаль, деякі досі тривалий час. У нас і міський голова Дніпрорудного з березня місяця, і перший заступник міського голови Енергодару, які на підвалі сидять до сьогоднішнього дня. І так багато бізнесменів, керівників підприємств, продовжується тиск на вчителів, підприємців, на громадян на окупованих територіях і надалі, на жаль. Але разом з тим, те, що ефективні удари наносяться, те, що йде там супротив, це говорить про те, що більшість населення залишається вірними нашої державі і допомагають, чим можуть. Дякуємо. Пане Олександре, ми дякуємо, що долучилися. Олександр Старов, голова Запорізької облдержадміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Друзі.